Друзі, повертаємося у студію файно. І не втомлюємося вам бажати хорошого настрою, і до нас вже завітали гості. Хто ці гості? Представляй. Знову я? Так. Друзі, знову на мої плечі впала непосильна ноша від телеканалу UA Тернопіль у програмі «Файний ранок» представляти людей, які до нас приходять. Це найважче, знаєш, бо привітатися і сказати: друзі, доброго ранку, ми повертаємося. А потім, якщо сидить четверо гостей і в кожного складне прізвище, от ти знову ж таки хочеш, щоб я напартачив і сказав... Я хочу перевірити але твій професіоналізм. Прекрасна жінка, дівчина Оксана Назарко в нас в гостях. Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми запросили Оксану, аби поговорити з нею, що ж вона така шкодніця забирає у двірників роботу. Ну, якщо справді, це можна назвати, дійсно, так. Ми анонсували нашим телеглядачам, що поговоримо про еко-ініціативу, яку ти, власне, започаткувала у Тернополі. Що за еко-ініціатива і чому саме це зараз на часі? Започаткувала в Тернополі. Це не настільки масштабно, але працюючи... Але вона назвала ініціатива, не помилилася, не сказала так, як я, акція. Так, дякую. Це справді ініціатива, вона невеличка, але мені вона подобається тим, що, ну, можливо, вона буде мати якийсь розвиток. Працюючи в магазині «Горгани», я... Ну, взагалі, наш магазин, він такий досить еко, бо, ну, насправді, коли я до них прийшла, вони вже сортували сміття, вже сортували там пластик, папір, якісь такі органічні відходи. Дуже мені подобалося, що так як нам потрібно використовувати пакування, тому що надсилаємо якісь покупки, все одно пакування потрібне, старалися його використовувати двічі, тричі, тобто якийсь поліетилен, пластик, все намагалися використовувати кілька разів. Потім десь в соцмережах я дізналася про те, що насправді чеки, які ми використовуємо, здається, що це просто сміття, вони насправді мають частинки того ж пластику, і вони не переробляються, і вони не розкладаються. І я почала шукати якусь можливість, де це можна якось зреалізувати, щоб це не забруднювало середовище. І так, як ми є магазином, тобто джерелом такого досить великого користання, скупчення, користання чеків, зрозуміло, що це маємо робити також і ми. Тому почали збирати чеки. Тобто для тих людей, які раніше не знали, що в чеках присутня якась частинка пластику, це не просто папір і не тільки на ньому надруковані кісці, там ще входять різні домішки. Так? Де взагалі, в Україні чи не в Україні, борються з цим? Ну, де їх можна утилізувати? Ти дізналася, як ти про це дізналася? Я знайшла в соцмережах, в Фейсбуці сторіночку «Чисте довкілля», котрі, на жаль, не працюють в Тернополі, але осередок Франківська і Львівщини, вони їздять до людей і збирають усі відходи. Тобто за якісь відходи вони, наприклад, тетрапак вони не оплачують, але вони його використовують для того, щоб переробити їх в блокноти, в паперові ручки, в стаканчики, здається. Сировина, яка потім ще з неї виготовляють різного роду. Так. Тобто, наприклад, коли вони збирають банки, вони ще людям оплачують. Макулатуру також оплачують. Тільки в них, здається, в Україні я дізналася вперше, що вони збирають чеки. І взагалі від них я дізналася, що чеки – це є чеки не це просто зло. Папір, що це і зло, так. Безневинний чек, маленький клаптичок паперу, а вже зробили з нього чорта. А ти знаєш, скільки їх не збирається? Я почала їх збирати. І, наприклад, поки я не працюю в мої вихідні, я збираю чеки просто в гаманець, і гаманець він товстий не від грошей, а насправді від чеків. Стільки збирається тролейбуси, маршрутки, магазини, будь-де, де ми... А ну скажи чесно, тобі за це доплачують? Ні. Якщо... Це абсолютно безкоштовна ініціатива. І для тих, хто колекціонує, бо є такі люди, які збирають вдома чеки, то ви знаєте, напевно, що це за гора паперу зберігається, може бути цілий ящик. Їх немало, направду, так. Якщо відвідувачі вашого магазину бачать, що у вас, мабуть, у певному контейнері ви збираєте ці чеки, воно візуально помітно.
саме в магазині? Ну, ми так цього не виносимо на загал. Тобто ми пропонуємо, що ми можемо залишити в себе чек. Це якогось окремого контейнеру немає, він біля адміністратора стоїть. І просто, тобто все одно одну половинку чеку ми віддаємо клієнту, а другу половину чеку я просто... А цікавляться люди, власне, чи проводиться якась така інформаційна ще кампанія з твого боку, так, і з боку інших працівників магазину? От, наприклад, ви пропонуєте залишити так чек у вас, людина, можливо, каже, а чого так? Чи розповідаєте, власне, в чому зло от цього чеку? На жаль, якогось такого познайомчого не мали, але я бачу, що це якось... Ну, більше природньо в мене. Я, наприклад, друзів, знайомих, я всіх заставляю, кажу, дай мені той чек, насправді там ходжу, збираю трохи в своїх рідних. Бо я розумію, що ми, як співпрацюючи з клієнтом, людина має право на чек. Людина, і люди дуже часто, наприклад, хто записує витрати, там, або вони що... Вони обов'язково беруть його з собою, аби контролювати свій потік коштів. Так, так, так. Тобто, такого ми не заставляємо там людей робити. Можливо, це гарна ініціатива, дякую, що підказали, що пропонувати можна людям насправді. Якщо говорити про якийсь такий подальший розвиток, чи вже є магазини, чи, можливо, інші якісь організації, які перейняли твою ініціативу? Чи поки що? Немає, але бачу магазин, наприклад, біля мого дому, дуже багато чеків, в них збирається такий контейнер, вони його збирають, і хочу їм запропонувати насправді, щоб цей контейнер я там приходила час до часу і забирала. Думаю, це їм не складе якихось труднощів. Ну, насправді це не зовсім складно. Так, головне бажання. Ми дуже часто на «Файному ранку» розповідаємо про різноманітні еко-ініціативи не тільки на території Тернопільщини, так, а й на території України чи світу, і говоримо про те, що зараз трішечки населення стало більш еко-свідомим. Чи в твоєму оточенні помічаєш якісь такі тенденції зміни на краще, що дійсно люди задумуються над тим, куди ж йде той чи інший вид відходів, не просто скинули все в одну купу і нехай робиться, ну, типу, нехай з ним роблять, Божа що, воля, що хочуть. Так, сказати, от була в мене така приказка в голові. Чи помічаєш ти зміни на краще? Так, насправді помічаю. Мені здається, що екотренд – це взагалі така модна зараз тенденція. Так. Але якщо до деяких модних тенденцій можна ставитися суперечливо, то, на мою думку, ця тенденція дуже, дуже хороша і дуже здорова. Апріорі 100% вона має бути і все. Тут. Так, вона, ну, це дуже круто. Моє коло оточення зараз таке, ну, тобто, і клієнти, вони більше такі екосвідомі, і мої друзі, я бачу, кожен десь в своїй голові задумується над тим, що взяти менше пакетиків, наприклад. Так, багато пропонують пакетиків. Дуже часто навіть важко відмовитися. Ти кажеш, я не хочу пакетика. Та ні, візьміть. От в мене теж таке буває часто так. Візьміть пакетики. У мене не буває. Я просто навчився так відмовляти, гаркати, твердо казати «ніт», що люди просто, ну окей, ну не кричіть, будь ласка, не кричіть. Це щоденна робота, це важка щоденна робота, тому що ми постійно стикаємося, що з пакетами. Це така... Це наслідок якогось такого процесу, який впродовж життя, чи це от в тебе стало в один момент? Як ти взагалі до цієї екосвідомості? Чи це було от з настанням оцього, так як ти говориш зараз, тренду еко? Це якось двояко, тому що я... Ну, поки була малою, мені здається, що... Не задумувалась. Ні, навіть тако. Не було стільки споживацтва. Не було стільки, наприклад, того ж поліетилену. Я пам'ятаю, як моя бабуся прала пакетики. Я розуміла, що... Нащо ти це робиш? Можна взяти іншого. Вона це робила з такої просто своєї економії. І, ну, старші люди, вони такі були. Але зараз я розумію, що я до цього доходжу. Коли все ж таки я там забуваю свої торбинки або що, і треба взяти щось вогке в магазині або що, я беру поліетилен, беру той пакетик, але я стараюсь, наприклад, не ліпити на нього наліпку, щоб змогти його використати вдруге, втретє,
пакеті, стараюся складувати. В мене є той славнозвісний пакет з пакетами. Але він, я стараюся, щоб його об'єми були не дуже великими. І також, я також перу пакети. Насправді, в цьому немає нічого дивного. Так, це дійсно екосвідомі люди цим займаються. Ще хочу проанонсувати для усіх телеглядачів, які, можливо, теж мають власні торгові точки, теж мають справу з чеками і теж хотіли б доєднатися до цієї ініціативи. Де знайти цей електронний ресурс, аби ці чеки надсилати? Ти сказала, що в Тернополі немає такої організації, яка займається утилізацією. Куди їх відправляти, як знайти цей електронний ресурс? Називається у Фейсбуці сторіночка «Чисте довкілля». Я планую їм надсилати вже такі досить об'єми, які назбираються. Тобто можна сконтактувати десь зі мною, можна це робити разом, можна робити індивідуально «Чисте довкілля», сторіночка. І вони насправді, можна ще подумати про те, щоб здавати їм макулатуру, алюмінієві банки і все, що забажаєте відсортувати. Супер. Друзі, в епоху споживацтва дуже важливо, щоб кожен індивідуально на своєму рівні робив якісь такі свідомі вчинки і думав над тим, аби раціонально використовувати ресурси, які пропонує нам мас-маркет і не тільки. Ця акція апріорі 100% я вважаю є доброю, здоровою і такою, що є прийнятною, тому переймайте ініціативу, магазини, люди, долучайтеся і робімо нашу планету і наше довкілля чистіше. А ми хочемо подякувати тобі, що ти сьогодні до нас завітала, і спасибі за дійсно таке ініціювання класної екоакції. Дякую.